Коні голодні. На Дніпропетровщині майже 2,5 сотні породистих скакунів перетворилися на ходячі скелети. Керівництво кінного заводу номер 65 стверджує – немає кормів. Натомість працівники впевнені – необхідне тваринам харчування є, але його просто розпродають. У ситуації розбиралась Інна Таранець. Худа й знесилена, а Баша виходить на прогулянку з працівником кінного заводу. Це його довели. Завели без кормов, тому що. Решта коней теж ледь тримаються на ногах. Їхню шкіру вкривають відкриті рани. Деякі тварини не можуть підвестися без допомоги людей. Колись популярні за кордоном спортивні скакуни на межі голодної смерті. От то, що овса у нас на сьогоднішній день абсолютно немає, ні одного грама. Солома, сено і все, більше немає нічого. Це кровна лошадь, да. Їсть очерет, це не барани, розумієте чи ні? Особливо тяжко, кажуть конюхи, доводиться кобилам з лошатами. Молока немає, кобила жеребиться, молозова немає. Та директор заводу виправдовується неврожаєм. Мовляв, торік затяжні дощі знищили посіви вівса. На закупівлю ж альтернативних кормів бракує коштів. У нас немає масового платежу, як тут озвучено. У нас немає хворих коней. І ви ж розумієте, осінній-зимній період, нехватка вітамінів, нехватка, скажімо так, вигулки. Натомість працівники заводу іншої думки. Анатолій розповідає, винувата не природа, а керівництво. З 2011 року розподілом коштів та заготівлею кормів займається державне підприємство «Конярство України». Поки ми самі хазяйнували, все було нормально. Вони лопались, вони були тяжеловози. Тільки прийшла філія «Конярства України», все, хана, ні кормів, ніде нічого. Його слова доповнює голова Трудової сільської ради Запорізької області Галина Новак. Де така ж сама ситуація. Жінка каже, замість вирощувати корми для конезаводів, державне підприємство передає їх землі в оренду приватникам. Кожен рік підписується договір або про обробіток земельної ділянки, або про допомогу про обробіток. Кожен рік заходить новий хазяїн. Лошаді їх не цікавлять, урожай вивезли, уїхали. В Конярстві України усі ці звинувачення вважають нісенітницею. Ситуацію навколо двох конезаводів представниця держпідприємства обговорювати відмовилась. Щоправда, зазначила, гроші на порятунок тамтешніх тварин таки знайшли. На даний момент питання по цим двом кінним заводам закрито з кормами. Завезені корми і на Дніпр, і на Запоріжжя. Але, каже жінка, вистачить його лише на півтора місяці. Як бути далі, 10 травня вирішуватимуть у Міністерстві агрополітики. Куди на нараду викликали керівництво ДП «Конярство України» та керівників усіх його регіональних філій. Інна Теренець, Євген Гаценко. Новини на Д1.